Вже рік, як у Хусті свою роботу розпочав мистецько-читацький клуб «Літературна майстерня». Серед його вихованців здебільшого молоді люди, які обожнюють літературу і схильні творити самі. Ми збиралися лише молоддю, людей, які поціновують літературне слово, які щось пробують писати, але поки що на загал вони бояться винести свої перші проби пера. І тут вперше ми вирішили організувати зустріч із письменником, який вартий на увагу. Такий знаний митець у гостях літературної майстерні вперше. Думаєш. Хто пише оповідання, новели, есеї і публіцистику, постійно думають. Журналісти теж постійно думають, та вони це роблять по-іншому. Згадав вислів когось із великих. Хочеш угробити письменницький поетичний талант – іди в журналістику. Поет, новеліст, автор і виконавець власних пісень, член Національної спілки письменників та викладач Київської гімназії міжнародних відносин Василь Мошуренко. Народився на Кіровоградщині, свій творчий шлях продовжив в Києві. А поруч родина, підтримка рідних, адже митець і батько, і дідусь. Василь Мошуренко, з якого я вирішила запросити для того, щоб читацька аудиторія побачила, що письменники сучасні існують, що вони живуть, що вони творять і тепер, що вони не зупиняються ні в часі, ні в просторі, ні в русі. За фахом Василь Мошуренко – філолог та історик. Однак це не завадило йому написати зо 30 книг, з яких наразі 10 побачили світ, і вони вже доступні читачам. Почав писати в 7 класі. Ну, то було таке, щось таке було воно, але воно просилося, писалося, а потім це все розвивалося, в армії щось писалось, а потім я вступив до педінституту на російський філфак. Так буває, я часто говорю, так буває, всяко буває в житті. Мене туди привів Сергій Єсенін. Василь Стефаник, Григір Тютюнник стали свого роду маяком для пана Василя. Тоді і вирішив стати тим, ким є нині – прозаїком. Сам собі сказав: Василю, в тебе мало таланту, соромно буде за тебе твоїм маякам, іди на село і виховуй дітей. І я пішов на село вчителювати, через рік мені дали школу, я 22 роки був директором школи і 20 років я нічого не писав. У доробку митця багато віршів та один роман, який написаний буквально нещодавно і зараз чекає на друк. Пише Мошуренко і пісні. У рідним селі, що вищухла душевна тривога, там, де мама живе, волошкове вікно, сіє сяйво блакитне в кімнату. Знайомство з митцем стартувало бліц-тестом, продовжилось діалогом. У затишній атмосфері пройшов увесь творчий вечір. Бібліотека – це дуже живий організм, і ми маємо реагувати на те, як в суспільстві відбувається процес зближення з книжкою, так скажемо. Основна наша мета – це все-таки пропаганда літератури і все, що з нею пов'язано. Презентація творчості Василя Мошуренка залишила у присутніх лише позитивні емоції.